Сьогодні багатьох людей хвилює питання, чи будуть діяти районні лікарні. Різні обговорення, переконання та бачення реформи ми чуємо. Але дивлячись, який розпочався ремонт у Володарській центральній районній лікарні, мабуть, все ж таки районним лікарням бути. Ремонтні роботи на прийомному покої швидкої приємно дивують. Ніжно-пастельні кольори коридорів надають приміщенню простору. Тут замінено двері, вікна на енергозберігаючі, зроблено перетяжку стелі та стін. Підлогу вкладено сучасною плиткою. Проведено ремонт у туалетній кімнаті. Замінено всю сантехніку. У приміщенні поліклініки також проведено капітальний ремонт усіх туалетних кімнатах. Тут дійсно зроблено євроремонт. Плиткою облицьовано і стіни, і підлогу. Новенькі унітази та рукомийники просто виблискують та надають ошатності. Власне, ремонтні роботи проведено за кошти районного бюджету. Рішення про виділення коштів на ремонтні роботи для медичної установи було прийнято колегіально райдержадміністрацією та районною радою. На одній із сесій Володарської районної ради кошти були виділені. І ось бачимо їх застосування. За словами голови Володарської районної ради Володимира Кузьменка, котрий нещодавно разом з виконуючим обов'язки голови Володарської райдержадміністрації Андрієм Пентелейчуком відвідали медустанову, аби переконатися в якості ремонту, що в перспективі діє щодо покращення умов праці та естетичного вигляду приміщення. На 22-й сесії Володарської районної ради були виділені кошти в сумі 283 тисячі гривень на придбання медикаментів та перев'язочних матеріалів. Закуплено матраци, постільну білизну. Планується зробити в кожному відділенні сучасну палату та провести ремонти туалетних кімнат. Звичайно, роботи тут ще вдосталь. І на все потрібно великих коштів. Та головне, що початок уже є.